Міська цільова програма забезпечення житлом дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, осіб з їх числа та багатодітних сімей, які виховують 5 та більше дітей на 2018-2020 роки. Хід виконання у 2019 році. Вітаю. Перед тим як перейдемо до основних цифр звіту за 2019 рік. Коротко нагадаю, що саме являє собою міська цільова програма. Документ був затверджений 25 квітня 2018 року рішенням Одеської міської ради. Мета програми забезпечення житлом дітей сиріт, дітей, позбавлених батьківського опіклування та осіб з їх числа після завершення терміну перебування у відповідних дитячих закладах, а також у сім'ях опікунів, піклувальників, прийомних сім'ях. Дитячих будинках сімейного типу, крім того, програмою передбачено приведення житла до відповідних санітарних і технічних вимог вказаних осіб, які мають його на праві власності. Така ж процедура стосується дитячих будинків сімейного типу, що перебувають на обліку служби у справах дітей одеської міської ради. Забезпечення належних житлових умов стосується і багатодітних сімей, які виховують п'ять і більше дітей. Виконавці програми профільні департаменти одеської міської ради, управління капітального будівництва та департамент праці та соціальної політики. Обсяг фінансування на виконання заходів програми у 2019 році – 27 мільйонів 164 тисячі 658 гривень. З них – державний бюджет – 8 мільйонів 204 тисячі 658 гривень. Бюджет міста Одеси – 18 мільйонів 960 тисяч гривень. Фактичне виконання програми у 2019 році – 26 мільйонів 885 тисяч 459 гривень. Видатки з державного бюджету освоєно повністю. Залишок у бюджеті міста – 279 тисяч 248 гривень. Було 18 мільйонів 960 тисяч гривень. Освоєно 18 мільйонів 680 тисяч 801 гривня. Реалізація програми протягом 2019 року. Заходи приведення у належний стан житлових приміщень, що знаходяться у власності дітей зазначеної категорії. Це ж стосується і приміщень, що знаходиться на балансі служби у справах дітей. Серед основних заходів моніторинг та інвентаризація житла, роз'яснювальна робота з опікунами щодо документального оформлення прав дітей на житло, капітальний ремонт житла дітей зазначеної категорії, яке знаходиться у них у власності. А саме квартири на вулицях Атамана Головатого, 65 та Пішонівській 30 витрачено з бюджету міста мільйон 92 тисячі 557 гривень. Замовник та виконавець УКБ. Одеська міська рада закупівля меблів та побутової техніки для трьох ДБСТ, які знаходяться на балансі служби. Витрачено з бюджету міста 329 тисяч 60 гривень. Забезпечення житлом в 2019 році управління капітального будівництва Одеської міської ради придбало шість квартиру комунальну власність. Три квартири у будинку на вулиці Героїв оборони Одеси 24. Трикімнатна загальна площа 122 квадратних метри. Двокімнатна загальна площа 76,5 квадратних метри. Однокімнатна загальна площа 51 квадратний метр. Дві квартири у будинку на вулиці Марсельська, 56. трикімнатна загальна площа 108 квадратних метрів. Однокімнатна загальна площа 58 квадратних метрів. Одна квартира у будинку на вулиці Середньофонтанська, 59 а однокімнатна загальна площа 38,8 квадратних метрів. До уваги квартири розподілені між особами вказаної категорії, які перебувають на обліку в районних адміністраціях згідно з датою постановки на облік. Зазначу, що забезпечення житлом дітей даної категорії здійснювалося за рахунок коштів державного бюджету. Мова йде про виділення субвенцій з державного місцевим бюджетом на проектні будівельно-ремонтні роботи, придбання житла та приміщень для розвитку сімейних та наближених до них форм виховання ДБСТ МГБ, закупівля житла для вказаної категорії дітей для реалізації даної постанови Кабміну в Одеській міській раді створена спеціальна міська комісія з формування пропозицій стосовно спрямування субвенцій. Саме на ній вирішувалися питання, кому буде придбано житло, а хто отримає грошову компенсацію. Отже, за результатами, дев'ять осіб отримали грошову компенсацію для придбання житла у розмірі 615 тисяч 85 гривень на кожну особу. Одна особа отримала грошову компенсацію у розмірі 814 тисяч 51 гривня. Гроші перерахував департамент праці та соціальної політики на спеціальні карткові рахунки. Зазначу, що чотири особи отримали грошову компенсацію на придбання житла за рахунок субвенції державного бюджету в умовах співфінансування з бюджету міста Одеси, оскільки фактична вартість квартир перевищувала розмір наданої грошової компенсації. Загальна сума склала 2 мільйони 231 тисяча 6 гривень. Таким чином, у 2019 році 16 дітей сирій та дітей, позбавлених батьківського піклування були забезпечені житлом та грошовою компенсацією. На його придбання. На виконання заходу спрямовано 20 мільйонів 158 тисяч 259 гривень. З них 11 мільйонів 953 тисячі 601 гривня з бюджету міста Одеси. 8 мільйонів 204 тисячі 658 гривень за рахунок коштів субвенції з державного бюджету. Забезпечення житлом багатодітних родин, в яких виховується 5 і більше дітей. З метою покращення умов проживання багатодітної родини Ольги Кобелецької, в якій народилося одночасно п'ять дітей, була придбана квартира загальною площею 183 квадратних метри у житловому будинку на вулиці Героїв оборони Одеси, 24. З бюджету міста витрачено 5 мільйонів 304 тисячі 994 гривні. Звертаю увагу, усі діти сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які не мають житла на праві власності або на праві користування, досягнувши 16-річного віку, беруться на квартирний облік в районних адміністраціях Одеси. На 1 січня 2020 року у службі у справах дітей одеської міської ради на обліку перебуває 1141 дитина-сирота, та дитина позбавлена батьківського піклування. З них власники житла 244 дитини, користуються житлом 646 дітей. Не мають житла та не зареєстровані 251 дитина. На останній цифрі зупинимося детально. 251 особа без житла це діти, ДБСТ 20 осіб, під опікою 109 осіб, прийомних родинах 10 осіб, інтернатних закладах 107 осіб, інші 5 осіб. Наразі спеціалісти служби у справах дітей детально аналізують підстави, що унеможливили реалізувати право цих дітей на житло. Після чого буде запропоновано чіткий алгоритм дій. А також надіслано конструктивні пропозиції до Міністерства соціальної політики України щодо внесення змін у ряд нормативно-правових актів.